Вітаю Одещина. Вранці ворог наніс ракетний удар по області однією ракетою. На щастя, постраждалих та руйнувань немає. Через штурмову погоду окупанти не можуть проводити активні дії в Чорному морі. Але ракетна небезпека завжди зберігається, тому прошу не втрачати пильності та не ігнорувати сигнали тривоги. Сьогодні День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. У 44 му році радянська влада вчинила масову депортацію корінного населення Криму з їхньої землі. Це був свідомий злочин проти народу і проти людяності як такої. Сьогодні окупанти знову хочуть відібрати наш дім, але ми б'ємося і день за днем відтісняємо їх за межі кордону. І ми будемо це робити, доки жодного російського окупанта. Не залишиться на нашій землі. Тихає всі ночі. Слава Україні!